Так з'являється єнот Сережа у парку Горького. Олександр Коваленко змайстрував вже понад 10 таких скульптур зі зрубаних дерев. Почалося все з того, що хтось поцупив фігуру сови з території парку і треба було чимось замінити її, аби не засмучувати дітлахів. І тепер котики та білочки, ворони й сови, Маші і Міші тішать відвідувачів. Олександр робить казкових персонажів на замовлення дітей, розповідає його помічник Іван. Мальчик прийшов, Жорик, ми тут познайомились, маленький мальчик. Прийшов і говорить: дядя Саша, зробіть собачку. На тебе собачку. А ми стоїмо, думаємо, що ж зробити. От і зробили собачку. Потім вона на другий день приходить і говорить: дядя, у мене ж сестричка є, зробіть, будь ласка, котика. Ну, зробили, здесь ходит хозяин, рижий такий кот. Ми його зробили до родного. Зробили, получился кот хороший. А товариш здесь Вася, теж знайомий. Зробіть внучки черепаху, нате вам черепаху. Олександр відкрив у собі скульптора вже у зрілому віці, а до цього рихтував автомобілі. Розповідає, що талант з'явився після народження онука. А появилась внучка, вже з камнем почав працювати. Ну, не знаю, или совпадение, или, да, или вдохновение. Нравилось давно, не знал, как делается. Некогда было и вникать в это дело. По телевизору увидел, режут обычными пилами. И сразу же поехал, купил пилу. На следующий день это вечером было. На следующий день с утра еду, беру пилу и режу. Сделал первую сову, получилось. И так и пошло. Чоловік каже, що ця справа дійсно йому до душі. Получаю удовольствие. А когда еще люди подходят, самые улыбаются, нравятся, то это вдвойне удовольствие. А крім побажань маленьких відвідувачів щодо майбутнього персонажа, доводиться враховувати й такі нюанси. Я смотрю теж по піньку, тому що не з кожного можна зробити те, що хочеться. Олександр планує вирізати всього 20 скульптур у парку Горького. Для нього важливо, щоб його роботи тішили відвідувачів. Тетяна Фоміна, Микита Крячко, 7 канал.